Доброго ранку. Доброго ранку всім. Знову, як завжди, радий вітати вас на нашому каналі. І, як завжди, це вже наші традиційні щоденники бурси. Сьогодні, як завжди, субота. Я, як завжди, їду на наше стрільбище, на тренувальну базу ССК «Практика». І сьогодні зі мною гості Микола Віллер з славного місця Кам'янець-Подільський, колишньої Кам'янець-Подільської губернії, ось, який приїхав подивитися, як це все у нас відбувається, і, можливо, відкривати... Перейняти досвід. Так, да, перейняти досвід і подумати про вступ до клубу та відкриття регіонального відділення у себе. Ну, що приємно. Про нас знають, гостимо. І, ну, насправді це дуже, дуже тішить. Але менше з тим. Сьогодні у бурси буде досить незвичний день. Сьогодні в них перше контрольне заняття. Вони будуть показувати, чого вони навчилися за цей час і, власне кажучи, який у них відбувся прогрес у навичках, які лишилися прогалини і так далі. Трохи хвилюючий момент, ну, нікого не виженуть, але приймають у них це контрольне заняття не ті інструктори, які з ними займалися. Тобто не буду приймати ні я, ні Олег Даценко, будуть інші наші тренера, колишні випускники бурси, які, власне кажучи, і будуть у них, ну, приймати це заняття і дивитися, як вони займалися. Для чого це робиться? Наш клуб намагається підтримувати певні стандарти і особливо там прискіпливо відноситься до цього проєкту «Стрілецька бурса» у плані навчання стрільців. І тому дуже важливо, по-перше, об'єктивно перевіряти прогрес або його відсутність. А по-друге, ну, ми хочемо, щоб диплом стрілецького курсу це був такий своєрідний атестат якості. Да? Тобто стрілець, який пройшов стрілецьку курсу, він і однозначно безпечний, однозначно вміє поводитися зі зброєю, але і здатен демонструвати непогані результати на змаганнях. Оскільки стрілецький курс це, ну, такий саме спортивний проєкт. Хоча він буде корисний і будь-якому власнику рушниці, який хоче, ну, всерйоз її опанувати. І тому ми перевіряємо випускників, тому насправді не відбувається так, що кожен, хто прослухав курс, отримує сертифікат. Ні. В минулому році дві людини, які майже повністю були слухачами бурси, там декілька вони тем пропустили, але які, на наш погляд, не дотягнули до встановленої планки, вони отримали лише, ну, сертифікат про проходження бурси, але, ну, де-факто не отримали диплом. Тому що потрібно завжди підтримувати той рівень, який ти заявив. Ось. Але насправді все не так трагічно, все не так суворо. Як це буде відбуватися, дивіться далі.
уважаемый руководитель БУРС, и как вы? Чё? Переживаете за своих питомцев? Нет. Почему? А смысл? Каждого делим на 4 части. Как всегда, суровый. Решил заниматься расчлененкой. Способ не подпиляйте вы сами. Ну, кому как если удобно. Добавить перекись, то можно сделать пенную вечеринку. И как оно? Холодно. Мажут они, мажут. Мажут, да. Нервничают слишком много, слишком много. Накрутили их, да? Так кто там их крутил? Суровые инструктора. Серега всех напугал, серьезно. Ты что, он сказал, что он Сергей Анатольевич? Давай работай. Нервничаешь? Нету сил на нервы. Что касается общего уровня, акцентируйтесь, пожалуйста, вы уже все перешли на динамику. Допустим, у вас дальше начинается, как раз погода улучшается, все подсыхает, и у вас начинается прикрепление. У вас будут сложные беговые упражнения, скоростные, и там навыки владения ружьем в движении очень важны. Это даже не вера, а твердое осознание того, что мы их готовили на совесть. Поэтому они нас вести не могут.